Панове, мої вітання. До вашої уваги наш «Укравтоконтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Віднедавна на сайті проєкту «Єчерга» перевізники можуть змінювати дані про водія і про тягач. Детальніше про те, як саме це працює, далі в сюжеті. Покрокова інструкція, як стати в електронну чергу, сьогодні доступна вже 7 мовами – українською, англійською, польською, румунською, турецькою, словацькою та угорською. Взагалі, згаданий проєкт от уже півроку не стоїть на місці і постійно вдосконалюється. Ініціаторами змін зазвичай виступають саме учасники ринку міжнародних автоперевезень. Набиваючи гулі у процесі своєї роботи, вони значно оперативніше за чиновників помічають ті чи інші прогалини і слабкі місця цього ноу-хау. На сьогоднішній момент є мінус те, що розробники не зробили єдиний кабінет для перевізника, який би контролював формування черги своїх водіїв. Немає єдиного контролю запису водія представниками підприємства. Напевно, до розробників електронної черги треба звернутися. Оце в мене одна пропозиція така на порожні, там де транспортні засоби, на пункти пропуску спеціально виділені для порожніх, скасувати взагалі електронну чергу, тільки жива, і обмежити, максимально обмежити, як це можна в законному руслі, обмежити порожні автомобілі через пункти пропуску, де проходять завантажені. Немає претензій сьогодні до митної служби, немає претензій до прикордонної служби і до той же Укртрансбезпеки, які сьогодні контролюють електронну чергу. В якійсь мірі наводиться порядок черговості, відкинуті оці всі ліваки, які з лівого боку проскакували, це є теж позитив. Відтак, електронна черга перетину кордону, хоча й повільно, прямує до певних європейських стандартів. Найсвіжіший приклад позитивної інновації – можливість заміни безпосередньо на сайті проєкту даних про водія та про тягач. Наголошуємо, зробити це можна лише один раз. Потрібно зайти до розділу «Мої черги», обрати потрібну чергу і внести зміни. Змінювати можна прізвище водія, його паспортні дані, номер телефону та адресу електронної пошти, а також державний номерний знак тягача і країну його реєстрації. При цьому змінювати дані про причіп чи напівпричіп неможливо. Коли не було черги, ми писали листа в митну службу і прикордонникам, і вони це про заміну тягача або водія. Зараз це можна паралельно робити. Прикордонникам відправляємо інформацію і змінюємо її через реквізити даного. Ви ж знаєте, що людський фактор і завжди був, і водії, люди – це люди, це хворіють, є різні причини заміни водія, тому це необхідно. Так само ми можемо вернутися до заміни тягача, що це техніка, яка має властивість ламатися. Електронну чергу перетину кордону вдосконалюватимуть і надалі. Як ми вже повідомляли в минулому випуску, з 1 серпня на пункті пропуску Ягодин до Рохуськ вона має запрацювати і для пасажирських автобусів, а в подальшому очікуються ще й такі новації. Автобуси Ягодин буде перше, потім всі інші пункти пропуску, потім навіть легкові машини, всі мають йти через електронну чергу. Тобто фактично ця система зараз розвивається і найближчим часом ми всі будемо, навіть свої приватні поїздки на легких машинах, будемо попередньо реєструвати і їхати. Як воно буде працювати, побачимо. До речі, в нашому наступному випуску дивіться детальний звіт про зустрічі делегації секретаріату АСМАП із перевізниками Закарпатської, Львівської та Хмельницької областей. Проведені діалоги, зокрема із місцевою владою, мають посприяти підприємцям у їхній роботі. Адже йшлося, зокрема, про вдосконалення електронної черги перетину кордону та про розбудову пунктів пропуску. І ще до вашої уваги добірка свіжих транспортних повідомлень від АСМАП України. Укртрансбезпека повідомляє про найпоширеніші помилки при поданні заяви повідомлення про зміну даних до системи «Шлях». Передусім, це відсутність фотокопій свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів та помилки у зазначених даних відповідно до поданих документів. Йдеться про рік випуску автівки, її повну масу, дату реєстрації тощо. Детальніше на телеграм-каналі «АСМАП України».
14 липня знову стала обов'язковою сплата збору за транзитний проїзд Дунайськими мостами Футешть-Чернаводе в Румунії. Сплатити такий збір можна в три способи – через додаток «Є-тариф» для мобільних телефонів, через пункти розподілу та через СМС на номер 7577. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури ініціює перегляд наявних маршрутів на виконання міжнародних пасажирських перевезень. Зокрема, відповідно до планів відомства, перевізники повинні здати дозволи на маршрути, які не виконуються, або внести зміни відповідно до реальних маршрутів. Зробити це чиновники пропонують уже до 1 серпня. Після цієї дати міністерство має намір ініціювати питання про закриття маршрутів, які не виконуються відповідно до отриманих дозволів, на підставі рейдових перевірок Укртрансбезпеки. Окрім цього, наше профільне відомство планує скасувати ті міжнародні автобусні маршрути, які не мають дозволів на здійснення перевезень від компетентних органів Польщі. Таке рішення чиновники збираються ухвалити на засіданні відповідної комісії 2 серпня. Наш випуск добігає кінця, але перед тим, як попрощатися, іще один невеличкий репортаж про доволі незвичне хобі. Йдеться про колекцію тахографів, котру вже понад 3 роки збирає заступник директора начально-консультаційного центру АСМАП з регіонального розвитку львів'янин Назар Хомин. Сьогодні він охоче демонструє бажаючим понад 100 видів таких ретро-приладів, придбаних у різних країнах Європи та світу. На різних аукціонах, на приватних там сайтах по цілому світу. Це ексклюзивна колекція, от, якої в Україні немає. От, ну і що приємно, що відзначили дипломом і внесенням в Книгу рекордів України. Рекорд Назара встановлено в категорії колекції. Зокрема, він має німецькі, австрійські та шотландські тахографи віком від 50 до 100 років. Є навіть прилад, котрий свого часу використовувався у гітлерівській Німеччині. Саме старіший тахограф – це компанії «Хаслер». Німеччина, датований рік випуску 1920 рік. От. Є тут представлені такі експонати. Є навіть такі тахографи, які мають, ну, заборонену, звичайно, але гітлерівську, там, нацистської Німеччини символіку, а саме орел, хрест. От, є навіть такі тахографи, що дає нам поняття зрозуміти, що вже навіть під час Другої світової війни на німецьких автомобілях були встановлені тахографи, які реєстрували робочий час та відпочинок. Часом Назар планує подати свою колекцію навіть до Книги рекордів Гіннеса. Тож побажаємо йому удачі. На цьому у мене поки що все. Сподіваюся вже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб якомога більше поширити цю інформацію. Разом до перемоги і слава Україні!